урок. Ніхто не навіть обід не приніс. А я вже їсти. Побив руки, та й розувся. Нехайсю, навіть не розувайся. Чого? Доки не відведеш кіпку від хати, то нема причини навіть розувати. Досить мені того доброго. То вона мені ходить, понаплоджує. Прийти доньки не можу. То по баніках ліж перед хату, блохами занапастила. Маму нашу находила. Та чекай, жінко, я з роботи прийшов. Дай щось попоїсти. Попоїш, як відведеш. А тепер забирай ту шкідницю, перемой почей, як собі хочеш. Або я, або тітка. Та може би хоч руки помився? А ти що? Якусь балерину писаєш? Чи тітку паршиву? Що тобі до неї конче руки мити? Забирай мені ту шкідницю перед моїх очей, бо ти місь у чистій воді до неї. Що за мене? Можу вести. Вода тільки треба, що ти до мені все пожав. Ой, Тарасю, тобі попався добрий чоловік. А я добре туди полистити. Треба строгуюся, он вже вернуть. Ти що, без кітки? Без. Будинку культури села Нові Кривотули. Керівник Парасковія Завич.